Revolution. Толя. Так, написав Кадріан, а ще точніше гості до сесії. Ми ж там подарили в цьому Мінську. То це в Мінську все? Ні, це тут. Я з Ліміляна побачив тут. Новачок. Тільки не там. Знаєш, пиши там Новачок, Ліміляна Мрію. Ой, прощ, Валентин, помагає Батоля. Мама ще брав на пиші, нормально. Куда ти нас взялося? Ти ж не це має кіно, це в нас зійшлося. О, Толя, брат. Брат, Валентина. Молоденький чоловік. О, скворець наш. Дальше скворцово володя. Вона валяє. Розпали, підіть, закрийте там ту кімнату. Хлопця, група. Це дублі, це дублі. Ми кінофільм подарили Мінським кіноматорам. Зараз видимо, що це буде. Так, я... Та йде. Я хочу подивитися, як там. А, так. Діафрагма. Тепохові ліпає і скорот. Тепохові ліпає. Нормально? Да. Тепохові ліпає. На цьому все таке, що воно для телебачення не потрібно, для Андрюшки не потрібно буде. Ну так. Да. То я можна і не записати весни агропромисленої комісії. Вилазить, а то 50 людей, чи ще щось. Не так. А? Сюда вставай, у нас уже дают 5-10. Диафрагму дивлюсь, там может быть пересвет, недосвет. Не вижу, но... Да, это не все. Это из первого, это так вот. И бы это еще с этой стороны было. Ну да, чтобы он тут стоял, наверное. Так и на фильме, я не знаю, что фильме попало сюда. Там, о, резко. Це навіть їх агропромислові об'єднання не вистачає. Навіть їх промислових об'єднань ще 30. Гроші отримують, де вони потрібні. Волені, агробуго, то... Це така кохма. Ну, це не потрібний матеріал. Так, хай буде. Я писати не буду, бо я. Ні, ну хай пишеться. Да? Нам потрібно, нам. А, поняв, да. Ми дві зробимо, хай буде. Це ж наша робота. Це фітісо робив. Та це не треба писати. Десь скільки нас усяких установ. І це всі люди йдуть туди на 87, 20. От гроші такі ще рахувати.
сигналізацію всього взяли все. О, гроші приготували. Об'єднання теж. Помергеті, коли прилітати Агафрому. А скажи, скільки ці контурні потрібні? Ну, і ці гроші давай. Ой, диви, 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 диви. А чорт його знає, така, що, допустим, вулиця Колиба, а може і прийдеться колись оце. Бачиш, нам дуже великі петлі робити. Да. Може зупинити? Та не треба. Ідеш, іде, нахерає, зупинити. І що ти, назад будеш перемахувати? О, наші. Наші. Замініти. Що це, парад чи що? Ну, парад, так. Да. Надувається жовтне. Постійно щось ноги тільки фотографували. Монтажно як, бачиш? Система лопнула, як булька. Дві ноги тільки. Склейки погані, бачите, у нас того. Да. Зіскакує петля. Вен колосок, а скільки ти агропромовські всякі? Пропало. А, на один колосок. Ну, ліпає. Тепер завантажуй. Так, стіну ліпає. У мене не тут, я той самий зразу. А от на причину, в порту города Хелсинки, пароход, вивезти зерно, можна було рєшти, сюди, сюди. А, о, пішніто, сюди, да. Все далі піде, сюди. От, ти хоч пітлю більше, то може тут зупинити пітлю більше. О, любимий на. Але тут радіоправно зменшити. Рєшти, це треба менше, не треба нічого. Та їде, як є. Що це, меморіал? Так. Меморіал, меморіал, не комплекс. Боже, скільки тут? Пересвіт буде. Та ніякий пересвіт. Ну то скільки так буде. Є, вас, вони то в темної формі. Так, тут тут не караул. Мемориальний комплекс 9 травня. А там Капета, Вітаненко. Я тобі архів. Палатинко понесли. Нічук. Білов. О, це як його. Ага. В гармонії береться.
Палашенко. Ну, біля нього бігають об'єктиви, да? Да. А, Палашенко пішов. Поліванов. Поліванов. Потом Поліванова надо, Кожемцев. Коля просив, да? Он ще й Курин пішов, да. Там напише Поліванов десь один. Знати Слава, що то вже було 9 травня, це вже Новий рік? Ну, це театр. Новий рік? Так, в театрі, он Славіце, як його? Юзефович. Юзефович. А це що він? Усане. Сашко, так. Ну. Ну, артистка. Гранд театр на сусіда. Пересмерть, ё-моё. А чё ты, что ты понимала? Как треба зроблю там. О, батюшка наш. На компьютере. А ну, Борь, иди сюда, я гляну там, пересвету. О, ще який пересвіт, йо-моє. О, то буде брак. О, зараз нормально. А це де? Парк чи де? А там при монтажі, а там може. Де це в парку? Це в парку. Виставка квітів. Не тільки квіти. Ну і всього, так, да, і фрукти. Це ж напевно. Це вже золота осінь. Рухи, що там ягоди. Перевай. Це решта, не подобається. Це нормальна решта. Нормальна, так. Да. Ну, вона трошки розмита по-любому. Я от забув, треба цю конденсатор протерти, він там пилюкує нагорів. Я прийшов, як взяв охолоне, я протру його. Квітів тут немає виставки. Хіба тут є квіти? Дощитиме. Фонтан, якого немає вже, да? А? Фонтан, якого нема. Да.
Ні, бачу. Ну. Це виставка з цього року, виставка. Це виставка, це дядько, це він автор. Я не пам'ятаю його. Це він, оце в очках. Це його персональна виставка виробів з дерева. Різьбяр. Різьбяр, так. Ось скільки в нього тут всяких речей. Років 25-м назад. Ну, як кілька років на тюрмор, да? Але, да, то на ці німецька плівка ця, да, тоді, ні? Наша була? Це 32, ну. Це не в німецька. Що? Смачний натюрморт. Ну так. Це буде приміщення. Це не вилучити. Так, я вам все писала. Це виставка квітів. Трубки. Це виставка, так, квіти вийшли. Це розкопка в замку. А, оце, так? Да? Да, розкопка в замку, там не пересвіт. Погляд, не пересвіт. Трошки пересвіт. Там чуть-чуть. О, нормально. Це для Волинського, може, колись не пригодиться. Певно. Про замок, будь, розколки. Це з Пітера приїжджав, з Вінграда. Ага. Ну, меморіальний комплекс. Довгий план, не потім... Коли ми мовчали. Знов пора, ти щось таке просто. Ось тут, це... Вічний огонь, який зараз не горить. А що, відключили, наверное, там, да? Так, економія газу. Тільки, може, як свято яке. Так, тоді підключаю. Піонери, вартові. Наше діло праве, ми побігаємо. О, Іванюка робота. Два роки висидів там, на тими буквами, так. Да.
От як не кажи, Боря, десь 5 копійок наших є, правда? Де не візьми, от навіть ті кадри зняти. Але ніде то не фіксується і не говориться, кажуть. О, моя робота. Скільки б згоріло сіл. Картелі сюди. А, картелі. Оці, ну це плити, скільки згоріло сіл. 140 чим-то сіл. На меморіалі, так? Ну от оці плити я монтував туди, ті стіни. От. Це моя робота. О. Які фамілії це? Валя. На Комсомолі десь була, так? Да? Там перехід, а да, нормально. Ти знаєш, тут треба регулювати, все одно, по-любому, на діафрамі сидіти. А що, да? А, це. Ти приїжджав з Москви, як Соловйов, чи як? Да. Асистент Дерсов дала. Це де, в парку, чи десь в цьому? Фокус, Боря. Це у парку? Це? Да, це у парку. Василій його фамілія. Василій? Ти ж Васильєв. Запам'ятав. Він був асистент режисера фільму «Дерсу зала». Він, так? Да? Так. Да. Плівка все пише тут, що ти говориш, Боря. Так. Ні, а там, так. Це вона німецька буде. Не подобається? Чого? Вроді він блікує екран. Може і ні. І попліки такі. Розважала пані його. Написав тоді цей Васильєв перехід, так? Да? Да. Туди не кинь, кругом кіностудія Волин. О, цей Роман, Пульба. Да, Толя. Ну, це Толя. Панагайба. Панагайба. Валяєв. Що ж там додав? О, дякую. Ух ти! Ще й вона курі? Померла вже. Оця, так? Да? Пчела ще померла, так. От ти йоми. О, а хто це такий? До болі знайомий обличчя. Да. Вона померла. Померла, так? Да? Так, додому дітей. Антонюк приїжджав, говорив. Ага. Прийшли додому, все в пляшках, пропито, прокурено. Та ти що? Да, вона ж доктор медицинознавства була. Ага. Викладач. В інституті віки викладала. Ага. О, Ірина Вовк наша. А це як був кінофестиваль у Львовому театрі, так? Да? Тоді ми проводили. Це не Бойко пішов, а не то. А це з Києва була. Да, да. Журі. Да. Це Львовому?
О, Володя Грабунець. Це ляльковий театр? Так, да, ляльковий. Кінофестиваль на той, що був, да, у нас тоді. О, Люда Чернєцова, да? Венечук, да, наш. Ковальчук. Ковальчук. Романчук. Романчук. Володя, да. Ось, Грохова. О, Кучерявий. Омелян. Гастролює. Це ж треба так, а? Ну, лука, о, Гаштушенко. Паша. Да, Павло, бач Павла. Да. Ірина. Ловчиха, Павло. А то? Ривенко. Ривенко. Це де тут кінозалі, да. Фокуси показує. Да. Проводити заняття, да? Тоді... Кричок. Фокус. Бриспали, сидіть, закрийте. А? Закрийте кімнату, чи я піду закрию? Та там все нормально. Ну як, хтось прийде. І та відкрита, де все зберігається. І та відкрита. Ну а як же, Володя? Розкрить, Боря, давай, да, чесно. Що це Йосія? Це є, що от крадуть, а потім думають, да, де, хто. Тут можна все прийти. Правильно, правильно говорить. Ви знаєте, мене воно так нервує. Він такий... Безпечний. Копігіст до того, ну, того, чесне слово. Приходу, їх камеру вкрали, чи хтось там, не знаю, це якийсь об'єктив. Тож як вкрали, де воно було, що вкрали? Прошу, повісьте дзвіночок. Ну да, я щоб запитала. Щоб чути. Отут, як двері відкриваються, щоб дзвіночок був. Ну колись я так зробив, дзвінка повісти. Більшують вже руські ніші. Ну кажу, хай крадуть. Бо то добре, як я є там, або тут кажу, щоб закрив. Бо я ставлю, як прийде сюди. Ну да. Там, хто хоч бере. О, Кучерявий. Закрив, Боря? Закрив, да. Діма Білова. Тут закрити нема. А це цей... Костополя, Олег. Угу. Це на реєстрації була. Он, Омелян, Рольки, не помню. Крутаний фокус. Все, все, да, куди я крутую. Берман. Да, хоч вот, да, хоч. Вже вверху нема, хоч є. Нема? Не вверху нема, ладно. Да. Фокус. Так от там, мабуть. З Казахстана приїжджала сюди. Да. А це вже що, ви фільми їм крутили? Ну так, да, в кінобудці. А це що? Ти бачиш, золоту медаль вручає Тривенкові. Тихо, не на. Я не пойму. Кульба. Кульба.
фокус. Я не пойму, де. Так, да. О-о-о. Іван Іванович Аємко. Да. Володька. Романчук. Да. А то герой праці чи війни, чи що там? О, це... Головань. Це в Москві був. За міністра культури з Москви. Так. Да. По кіно. Так, а це що? Я навіть не знаю, де це. На Корзанці чи що? Фокус, Корзани. Це фокус, як воно. Ну що це таке? Малита. О. Туди в горах, не в Карпати. Та чорт, це знайдеться. Це непонятно. Зима Мализа, я написала. Да. Ну, то таке, це воно цінності немає такої. А це кінець, слава. Це не в гаражі, мабуть, може бути. В гаражі, правда? О, Царук Василь. Бачив, Боря? Так, да, бачив. Царук. Брат наш. Приявка Хиронова. Царук хорошо тут вийшов. Правда? Як Царук тут є, то десь тут зйомка була. Ну, в гаражі я маю на увазі. Там гори є такі, гори там і все. Нормально, так? Да? Ну, я би не сказав, фокус тільки от. Я фокус. Балдіє. Діло тут зліво, тут право. Ні. Ну, фокус вже є. Ну, що я скажу тобі, суха плівка дуже, теж. Ну, ці картинки такої цінності не мають. Його можна і не писати. Як сказати? Да. Треба щось важливе. Щось більше. Але ви не знаєте, на тих плівках вже не написано, що там, правда? Ну, да. Ну, нема теми. Ну, гуляють люди, все. На лижах, я написала зима на лижах, і Царук написала, що там є. Це, о, є, горить, поїхала, так. Да. Поїхав. О,
перебіяв. Фокус. Виключай. Що? О, ти що? Вони носять, що вони врушають? Так, бо я знаю. Що бачить? Врушення на город. Ні, пов'язують галстуки сині. О, це сухар. Це нам приїхали. Це нам приїхали до 902 лужка приїхали. Да? Да, ти що? Це туди ми... Це червохром плюс. Гляну, як... Воно відбирає, знаю, я тут стану. О, два пердуна, а. Ой, перебіяв, мама моя. Ну що це таке? Коли це було? Стадіон, пишеш. Що? Суборовський на стадіоні. Зараз, може, це 902 є. Вроді резко є, так? Так. Да. Я оце попробую сюди привезти. Може, це якраз, ой, яке маленьке. Це дівся обличчя, мабуть. Але трохи тут. Я це щось. 903, да? Напевно. А може, яке свято було, ти ж часто проводила. Ну, так. Да. Ой, фокус по бокам. Що ж таке, а? Якесь спортивне може дитяче свято. Дуже суха лента, суха. Бачите, вона скручується в фільмі так. Та ні, тут не сухо тільки наші. Тут вода постійно сьогодні. О, тут є щось. День Побєди написано. 9 травня. 9 травня. Там написано День Побєди. Пишу 9 травня, День Побєди. Так що на 900 іде. А для Волинського це дуже хороший матеріал. Тоді ж не було ще телебачення. Ну не було, да. Даже зараз, от до цього, до визволення України, ну, може бути. Да. От зараз діти підуть танцювати, так? Ну тут якість краща експозиція. Да. А все вже нема. А, дивися, а бджолок нема, де вони? Ну. Ти не проснулися. Ну що, хороша панорама. А я тут як, а там, ну, дивися, нормально. Я не світ, да. Там нормально все. Да, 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 я слідкую. Яблуни, пиши, яблуни цвітують. Яблуни цвітують. Побежали. Перші покидали. Красногорськ? Да. Ну. Як Красногорськ? І кінокамера, кінокамера. А, я думала, що це. Красногорськ тут нема. Хтось прийшов ніби, що так мені здається. Та от ото я знімав, ось ото яблуко. Хтось прийшов? О, пише дідусь Калєнін. Борис Павлович. Алло, йди там. Ну, скажи. А хто там прийшов, то? Ну, да. Тут треба бути обережним, бо не, непонятно, хто може зайти. А що там нормально йде? Це парад якийсь, да? Ага. І кадр устойчивий, скажи, так? Да? О, як гарно, так? Да? Да. От хроніка як жила. Що ж такий матеріал для діти, біжуть пленери, ну, вручають квіти. О, знайомий, о, Простапчук. О, цей пішов. Вірний. Вірний, і цей Кузьок пішов. Так, ну, що писати? А? Пара, то демонстрація біля пам'ятника Леніна. А потім мемориал пиши. О, генерали. Хто там? О, цей. Як його? Зіновий. Обком партії. Так, да, і там був цей. Хто там, хтось був, так? Да?
телефон, твоя плити твої. Він не каже, що ти огарячий, тільки піонерка. Вона вже такий, ах, як хорошо жив. Авіатор. Ідуть курсанти, да? Ти що? Ти... Ні, військова частина, авіатори. ВЧ, авіатор. Пара, пара чи марш. Да. На мемориальному комплексі це все. О, бачу ці солдати. Ці рода багатого оркестр пішов. О, ветерани війни. О, це можна навіть до 9, до, не до, і до 9 можна показувати, і до, да. І до визволення України. Це знову буде. Кіностудія. Так, це зустріч кіностудії Волині, ветерани війни. Фокус, крутоні, боже. А, цей, пам'ятаю його. Бачите, в кіностудії збиралися ветерани війни. Так. Да. Які події були? Піонери вирішають квіти, так? Да? Їх вже давно нікого нема, мабуть. Да. А, це знаєш чого? Ну, це чоловік цей був, Антоніни, Вербівський чоловік. Що, знову на меморіалі? Так? Да.
О, зі Львова, Віктор, оператор. Львівське телебачення. Вірний. Співають. Це хор. Хор ветеранів? Да, хор ветеранів. Зробіть тім про хор. Ми заплатимо. Я вважаю, що 3000, що тоді радянськими. Да. Добре, добре, дамо. Ось скільки матеріалу є. Да. Це ще й Горошко керував. Анатолій Горошко. І вже нема нікого живих. Да. Може було б паралельно цей хор зняти, що задвигає. Подвиг? Ну, а вон Горошко. О, Горошко. На архіву матеріалу можна зробити. Обіграти. Може, коли Волинське телебачення буде робити. О, Горошко. От про Горошка тим будуть робити, пожалуйста. Да. Як композитора. Ну. І диригента. Сорок років. Це 85-й рік. 40 років Великої війни. Це 85-й рік, так. Палісом, по-моєму, ні? Він грав Горошка. Він цей, це була приписка його. Це він зараз теж з тим хором ветеранів. Зараз на камеру включив і воно, а тоді ж кожна секунда була. Да. Хоч, знімай монтаж, як говорять. Ну, а це вже сільське господарство, так? Да. Це, я тобі кажу, це... Виставка? Це Брище. Брище. Все пам'ятає Бог. Брище, ну. Село Брище, це... День урожаю. А, це те саме, що робила. День хліб, чи обжинки, чи що? Обжинки, чи що? Це представлюється. Обжинки? Да, це обжинки. Дученко, пожалуйста, покинув. Це головний інженер дослідної станції. Це Брище цього. Так, концерт, так? Далі ні, нема. Ну це день як? Дученко вступає. Мене саме краще. Mm.
Називається свято врожаю, яке краса. Покуп. Вітер такий, бач. А це вже парку, мабуть. Не видно, де розпали, зараз глянемо. Це що? Перевернути та камеру знімали. Перейдем в парк, то и парк. Свято Нептуна? Да. Это вроде... Что, не вроде, что для стиля нигде? Ні? Ні, не похоже. Це то? Ні, ні, ні. Це тут близько. Я даже не знаю, чи це в ракеня, чи де. Ти з того. Рокині? Так, рокині. Рокині, так. Нептун. Да. О, украска, да? Водяного. Пленка гарняна, бачиш? Да. Стара пленка. Може, проявка ще з старими хімікаліями.
свято це Івана Купала. Угу. Купаєво. Оце вже зараз? Так, Купаєво. Це вже легко на прийшло? В родині. Теж десь 85-й рік. А така складанка. Це отвірка, тут проявка, вечір вже з трохи темненько. Там воно контрастніше трошки буде. Це дня млина там. Дивіться, яка. Фокус. Так, то я такий піймав. А це концерт де? Концерт де? В театрі чи де? А Бог його знає. Да, то в театрі гадить. Це будинку культури. Алексеєва, там бачу. Вже будинку культури? Да. Треба буде попереписувати на краще, бо то треба спочатку, наприклад, написати Брукиня і яке свято. А то буде свято, то, тоді Брукиня. Хтось прийшов. А ти що можеш зробити чи ні? А? Чи стіну мав би? Зверху? Ні, зверху, здесь ніде нема. Обірветься плівка. А? Давай зупинимо лучше. Ну зараз. Хай це не буде. Я сам виходив. Я сам. Я вже тримаю. Хай. А вже мало що осталось. Не, то таке раз. Такого всі. О, включив. А де це вже змили? Ірина, Іріша. О, вовк. Вовчиха наша. Пора.
О, Люда, я ось, ось. Ти бачиш? Люда. О! Це приймав тобі в нас був. О, Люда. О, Ількович. Тинський. Парад. Перше травня. Контраст хороший появився. Ну, Люба прискочила. На чепуру. Да. Травня. Це у немецьке, да? О, Льоша. А ти дивись, хто там запише, що там є. Має себе побачити вже. Я перед парадом, то ми йшли на парад. Ленин сюда живой. Культура йде. Угу. Там мої засекли. О, Вітя Гребенюк. Да. О, управління, так, угу. Квартири була. Зіна. Зінаїда Михайловна, да? Да. Це жовтий, мабуть, жовтий. Яка пошана. Жовтневий парад, так? Так. Да. Дорогой наш Ильич. Жовтий. Ну. Слава великому жовтий. Значить, це... Чуть фокус крутанет. Да, я жовтый. Ага. Ну, тут вроде я что-то видел. Покладание свечи, дополнительное поколение, не так? Тибетское. Да, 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 да. Ідолу нашому. Це як його? Фамілія його... Не знаю я його. Павленко. Павленко? Так. Перший секретар Павленко. От борода, все пам'ятає, блін, а? Культура, Ваничук, Ількович. Ількович. Альоша, Петрова. Слава, Лиша, Жовтка.
72-й річниці, це... 72-й річниці, це який рік? 72 чи що, що не помню. Ну, це друга річниця. Великого жовтня, який це рік буде? 17.72. 17.87 рік. Так, не. Це вирубаю. Ага. Це воно тут. Отут воно. Оця, скажімо, що ми не змогли змінити еліту суттєво, хоча повністю її не можна було змінити, і ніде її повністю не змінили на 100%, але фактично ми нічого, як би так, кардинально не змінили. І це потім